Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні розпочинаємо вивчати творчість видатної, сучасної української поетеси Ліни Василівни Костенко. Спочатку деякі відомості з біографії поетеси. Ліна Костенко – митець виняткового таланту, яка в найтяжчих умовах не пішла на компроміси з совістю, не продала свого таланту, не кривила душею, а залишилася стійкою у своїх переконаннях. Ліна Костенко народилася 19 березня 1930 року на березі Дніпра у містечку Ржищеві, що неподалік від Києва, в учительській сім'ї. Батьки майбутньої поетеси були людьми високоосвіченими, порядними. Батько знав 12 мов. Добре орієнтувався у всіх навчальних предметах і викладав їх у школі. Він був людиною неординарного хисту, а в сталінські часи зазнав лихоліть, був репресований. Коли дівчинці минуло 6 років, сім'я переїхала до Києва. Тут ще зовсім дитиною застала її війна. «Я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря», каже поетеса про ті тяжкі роки. У Києві Ліна закінчила середню школу. Ще школяркою почала відвідувати літературну студію при Спілці письменників України. Потім вчилася у Київському педагогічному інституті, проте залишила його і у 1952-56 роках поїхала навчатися у Московський літературний інститут імені Горького, який закінчила з відзнакою. Писати вірші Костенко почала з дитинства, друкувати з 16 літ. Перша збірка «Проміння землі» вийшла у 1957 році. У 1958 році збірка «Вітрила». У 1961 році «Мандрівки серця». Потім з'явилися книги поезії «Над берегами вічної ріки», «Неповторність», «Сад нетанучих скульптур». Вона прийшла в літературу і відразу заявила про себе на повний голос. Уже в перших книгах Ліна Костенко постала перед читачами поетом безкомпромісним, чесним і самобутнім. Читачі й критики сприйняли її твори прихильно. Усі переконалися, що в українську поезію прийшов справжній майстер слова. Як і раніше, в епіцентрі художніх роздумів Ліни Костенко – людина. За роман у віршах «Маруся Чурай» та збірку «Неповторність» поетеса отримала Державну премію України імені Шевченка. За книжку «Інкрустації», видану італійською мовою, Ліні Костенко 1994 року присуджено премію Франческа Петрарки, котрою консорціум венеціанських видавців відзначає твори видатних письменників сучасності. У 1998 році у Торонто Світовий конгрес українців нагородив Костенко найвищою своєю відзнакою – медаллю Святого Володимира. У 2000 році Ліна Костенко стала першим лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги. Творчість Ліни Костенко – видатне явище в сучасній українській літературі. Проте на своєму творчому шляху їй довелося пережити 16-літнє мовчання, оскільки тодішня влада забороняла друкувати твори поетеси, яка виражала свою позицію прямо і відкрито. «І не боюсь донощика в трактирі, бо все кажу у вічі королю». З чистою душею вона нічого не боялася. Це був сумний період як у житті письменниці, так і в історії української літератури взагалі. Але й тоді вона писала. Багато що змінилося в житті Ліни Василівни, відколи 2000 року помер її чоловік Василь Цвіркунов, якого вона дуже любила. Багато часу проводить сама за комп'ютером. На всі свята до неї приїздять з Італії дочка Оксана і внучка Ярослава Франческа Барб'єрі. Дівчина напівіталійка вважає Україну своєю батьківщиною. Раз на кілька місяців приїздить в Україну. Ярослава Барб'єрі вивчає філософію у Римському університеті Ла Сап'єнца, де, до речі, її мати Оксана Пахльовська завідує кафедрою україністики. У 2010 році, після довгої перерви, письменниця презентувала своїм читачам і шанувальникам прозову книжку
«Записки українського самашедшого». Ліна Костенко – жива легенда. Її твори вивчають у школах та університетах. Попри таку популярність, поетеса не любить надмірної уваги до себе. Вона навіть відмовилася від звання Героя України. «Політичної біжутерії не ношу», – сказала вона. Каже, що просто робить свою справу. Адже поклик письменника – писати. І останнім часом вона мріє писати вірші не з політичним забарвленням, а малювати птиць срібним олівцем на ляному полотні. «Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність». Нині Ліна Костенко – почесний професор Києво-Могилянської академії і, звичайно ж, митець з великої літери. А тепер давайте почитаємо поезію Ліни Костенко. На цьому уроці розберемо вірш «Дощ полив». «Дощ полив, і день такий полив'яний. Все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька, доганяє хмари у полях». Отже, робимо художній аналіз. Тема, тобто те, що описував автор. Зображення змін у природі внаслідок дощу, який її оновив і омолодив. Ідея. Уславлення дощу як життєдайної цілющої сили. Основна думка. Необхідність дощу як головної умови для розвитку природи. Дощ можна зобразити по-різному. Це може бути і розбурхана стихія, і теплий, спокійний літній дощик. Але треба володіти великою фантазією та художньою майстерністю, щоб дощ заблищав новими полив'яними барвами, щоб побачити, як дідок кропив'яний визбирує блискавки в траві, а череда корів у далині здалася розсипаною квасолькою. Прекрасна пейзажна лірика Ліни Костенко допомагає по-новому побачити звичайні речі, відчути красу кожного дня, навіть дощового. Які ж художні засоби використала поетеса? Давайте знайдемо їх. Метафори. Дощ полив, струшується сад, розсипана квасолька доганяє. Все блищить. Порівняння. Струшується сад, як парасолька. Далі епітети. Порожній шлях, мокрі ниви. Пестливі слова. Дідок старесенький, парасолька, квасолька. Такі прості слова – дощ, блискавка, трава, сад, ниви, шлях, корівки, квасолька, хмари. А як від них стає тепло і затишно? А це тому, що авторка вміє розповісти про прекрасне легко, а про складне – просто. Люди завжди емоційно ставилися до дощу. Чекали на нього, благаючи цілющих крапель для землі, годувальниці, для природи. Або тремтіли перед його силою. Тому так багато народних висловів, пов'язаних з дощем. Ось деякі з них. Народні прислів'я про дощ. Добре дивитися на дощ, стоячи під дахом. Ховайся від дощу не у воду, а від огню не в полум'я. Дощ у пору – золото. Дощ у жнива, як п'яте колесо до воза. Дощ іде, а гість їде. Чоловік не глина, а дощ не дубина. Не розмочить і не поб'є. Дощ вимочить, сонечко висушить, буйні вітри голову розчешуть. Ось які загадки про дощ є. Коли нема – чекають, коли прийду – тікають. Ще мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь – ховатися почнуть. Довго нема мене – усе в'яне, а як пройду – знов оживає. Ще одна. Він скрізь, у полі і в саду, а в дім не попаде. Сонце вкрилося хмарками, хтось невидимий в імлі, неба сірими нитками прошиває до землі. На наступних уроках ми продовжимо вивчати творчість Ліни Костенко. А на сьогодні все. До побачення.